Із студії новин ТРК «Чорноморська» Микола Давидюк, директор аналітичного центру «Політика». Пане Миколо, я вас вітаю. Доброго дня. Лише цього тижня українців шокували рішення судів про учасників трагедії 2 травня в Одесі, яких звільнили. Також з-під домашнього арешту звільнили мера Слов'янська Нелю Штепу. Прикметно, що суд, який виніс це рішення, от по Штепі ленінський, це такі у нас декомунізація, так? Але головне виглядає так, що суди стали головними чинниками контрреволюції в країні. Згадаємо також, як відпустили беркутівців, і після цього вони, які розстрілювали людей на Майдані, і після цього вони виїхали в Росію. Власне, ваша версія, що відбувається? Ну, насправді, декомунізація повинна відбутися в судах не тільки в зміні назв, але й в зміні того, які рішення вони виносять. Як вони їх виносять? Не по телефонному дзвінку чи за гроші, а те, як вони виносять ці суди згідно українського законодавства, згідно української конституції, яку вони повинні поважати, а не витоптувати. Тому сьогодні відбувається така ситуація, власне, ті випадки, які ви перерахували, це підготовка судами сепаратистської весни в Україні. Це ніщо інше. По суті, це дуже схоже на приховане виконання Мінських угод, коли йде тотальна амністія сепаратистів, терористів. От, насправді, це дуже гучний меседж депутатам Верховної Ради. Особливо тим, які сьогодні затягують реформу судової системи. До речі, інституції, рейтинг якої нижчий, ніж рейтинг Путіна. Ну от хотілося б про судову реформу, так? Чи це не блюзнірство? Дивіться, внесено тисячі поправок до судової реформи, при цьому парламент напівпорожній, голосувати нікому. Як це назвати? Не просто нікому, частина депутатів відверто затягує. Якщо ми зробимо аналіз, хто скільки сьогодні виступав, то 99% виступів – це 2 депутати від однієї партії. Батьківщина свідомо зайняла позицію зриву цього голосування. Так, зрозуміло, що наступний закон – це пенсійна реформа, який би вони хотіли принести своєму базовому електорату, а не щоб це принесла коаліція. Тому вони зривають. І стара гра «чим гірше, тим краще», яку вони ще започаткували при Ющенку президенту, вона сьогодні продовжується. І вони хочуть, щоб виключно будь-яке підвищення там пенсії чи соціальних виплат для їх базового електорату відбувалося виключно під їхнім брендом. Тому зараз ми бачимо тобто це затягування. Цей зрив вигідний Батьківщині. Так? Поки що так. Ну, як мінімум, скажімо так, ми можемо, або глядачі можуть зробити такий висновок, дивлячись засідання Верховної Ради, коли 2 депутати там вносять, оголошують там тисячі поправок. В той же час ми бачимо і позицію залу, який міг би вступати в діалог, але він цього не робить. Тому що є здорові пропозиції, які можна обговорити. Я не кажу, що вони правильні, але парламент – це місце для дискусій. Вони могли б обговорювати. А виходить так, що одні спеціально затягують час, зривають голосування, інші ігнорують їх і створюють видимість, начебто вони їх не бачать. Хоча в комітеті цей матеріал мав би бути опрацьований до ідеального, тому що це суди. Якщо зміниться влада, то наступні, хто будуть сидіти на лаві підсудних, ті, хто не зробив реформу судів. Але вони про це не думають. Це закон політики, який повторюється сотнями років. І цих таких прикладів в історії парламентаризму і взагалі управління державами, їх можна сотні разів знаходити. І навіть в сучасній українській історії є, що люди, які були при владі, не реформували суди, вони потім самі йшли як підсудні. От, але, на превеликий жаль, доходячи знову ж таки до влади, вони забувають про все. Вони забувають навіть про інстинкт самозбереження. От, тому мені здається, що сьогодні судова реформа одна з ключових. От, і для збереження країни, і для наведення порядку в корупційних справах наших чиновників, депутатів, суддів. От, і третє, вона зрозуміло, що дасть позитивний меседж за кордон. Що якщо іноземці побачать, що тут є суди, які можуть гарантувати безпеку їхніх капіталів, вони сюди прийдуть і будуть інвестувати. Вони бачать і відчувають шалені, колосальні можливості в Україні, але вони розуміють, що будь-який суд там, сільського рівня може забрати будь-які їхні кошти. І потім їм неважливо рішення європейських судів, британських судів чи будь-яких інших. Бо цей сільський суд, який отримав там 10 тисяч доларів на руку, заблокує мільярдні капітали. Ось це проблема. Тому, мені здається, ось саме реформа суду повинна бути проголосована. Коли вона може бути проголосована? У вас є якісь прогнози? Є надія, що сьогодні все ж таки наші депутати попрацюють допізна. От, і зможуть порадувати країну і реформою суду, і пенсійною реформою. А як ви оцінюєте діяльність групи нардепів, які оголосили, так би мовити, велику політреформу? От зараз ми можемо побачити, зараз нам виведуть фото. Власне, вчора відбулася акція на Майдані Незалежності. І була вона нечисленною, трохи її зіпсував дощ. От така от відбулася акція. Власне, нардепи проголошують політреформу на вулиці, при цьому не хочуть голосувати в стінах парламенту. Ну, насправді тут теж не варто змішувати, тому що не завжди те, що оголошується на вулиці, може бути дотично в парламенті і навпаки. Але навіть те, що було оголошено, це нормальні речі. Нехай вони стоять в чергу за реформу, якщо сьогодні голосують цих дві, залишиться медична, і наступним, ну, я думаю, що більшість партій, а особливо ті, які входили в коаліцію, вони анонсували зміну законодавства виборчого. Це нормально. Зміна ЦВК, знову ж таки, нормально. Антикорупційні суди теж нормально. Тобто нічого поганого, якщо вони в комплексі на цьому тижні розглянуть те, що обіцяли до цього, в наступному візьмуть повістку дня оцих депутатів. Так, можливо, акція небагаточисельна. З точки зору суспільного запиту, речі правильні. Нехай приймаються, нехай вводяться. Я в цьому загрози і катастрофи не бачу. Можливо, для корупціонерів так це буде катастрофа. Чому вони не вносять цього в парламенті? Ну, насправді, парламентські ось ці дні, вони малочисельні. Тим не менше, вони дуже насичені. І політикам, які не мають великої політичної ваги, надзвичайно складно. Тому вони намагаються підкріпити себе вулицею. Це непогано, це інструментар діяльності політика. Добре, нехай це роблять. Ну, єдине, щоб хотілося, щоб погода їм сприяла і акції були більші. От, але я думаю, що вони будуть робити, ну, наступні кроки більш організованими, більш медійними, більш насиченими. От, і залучення аудиторії буде більше. Але це нормально, коли люди з ідею з вулиці приносять в стіни парламенту, і там вона голосується. Гірше, коли люди на вулицю виводять за гроші. Ми бачимо, що зараз є такі опозиційні, ну, так звані опозиційні партії, а дуже часто вони є проросійськими партіями, коли людям просто виплачують. І коли приходять під стіни однієї організації, вимагають відставки іншої, не розуміючи, що тут ось це взагалі не має відношення. Так. І люди, які доїжджають там за сотні кілометрів, щоб приїхати на акції, щоб заробити гроші, ось це погано. А те, що акція малочисельна, ну, не всі акції були мільйонними, тобто нормально. А от сьогодні впадає в очі успіх на зовнішньополітичній арені. Так, це і безвіз, це і підтримка з боку США та ЄС, це і гострі виступи лідерів різних країн, власне, на підтримку України. І військова підтримка, і тут же внутрішня така політика надзвичайно контроверсійна. Так, постійно якісь зради, постійно якісь конфлікти всередині команди. От чому реформувати країну всередині набагато складніше, ніж ззовні? Дуже важливий базовий елемент. Всередині країни політики можуть вести діалог, спорити, воювати один з іншим. Нормально, це допускається. Але повинні пам'ятати, що є країна, її цілісність найважливіша. І особливо її представництво країни за кордоном повинно бути єдиним монолітом. Неважливо, влада ти чи опозиція. На превеликий жаль, дуже часто інші країни підкупають наших політиків, які, виходячи за кордон, грають проти власної держави. Але жоден британець, жоден американець, німець, француз чи будь-хто інший ніколи не грав проти своєї країни. Де б він не був, в владі чи в опозиції. Він розуміє, що якщо сьогодні опозиція, він завтра влада. І йому цією країною управляти. Наші ж дуже часто готові підігрувати, в тому числі і агресора. Те, що зараз відбувається, суперсильний майданчик. ООН – це якраз те місце, де Україна може і розповісти про російську агресію, і шукати інструментар її припинення. Те, що закордонні лідери, в тому числі і Франції, і Сполучених Штатів, і Литви, нам сусідньої і дружньої, піднімали питання і вивели його практично в топ, тому що Пенс сказав, що 3 найголовніших загрози – це Росія, це ІГІЛ і, зрозуміло, що це Північна Корея. Тобто, виходить, російська агресія вийшла в топ, і вона там буде залишатися. І якщо питання Північної Кореї, воно вже переходить виключно в таке військове розв'язання, то Росії ще залишають шанс вийти спокійно, тихо, забрати всіх своїх вбивців-терористів і забиратись на свою територію. Це ідея миротворчих військ. Але не за путінським сценарієм, що начебто у нас тут внутрішній конфлікт, а по правді, як воно є по факту, війна Росії проти України і лінія не розмежування, а лінія українського кордону, україно-російського. А от про міжнародну коаліцію по деокупації Криму заявив президент, так, і, власне, про це говорять і західні політики. При цьому Шредер каже, що він собі не уявляє російського президента, який би віддав Крим. Так, от на вашу думку, чи думали ви над тим, яким може бути повернення Криму? Ну, насправді, не хотілося б цитувати проросійських менеджерів, відставних політиків, тобто, які працюють на «Газпром», або афільовані до «Газпрому». Та. Ну, Шредер не є показником правдивості і об'єктивності. Тобто, до нього теж дуже багато питань, і його висловлювання мали відноситися виключно до сфери його прямої відповідальності. Так, зрозуміло, його бажання лізти в велику політику, враховуючи ті високі посади, які він займав. Але Німеччина сьогодні веде сталу політику по відношенню до Росії. Але я маю на увазі Німеччина влада, тобто Меркель як політичний лідер країни, депутати профільні, так, і які рейтингові, а не ті альтернативні або дуже часто навіть маргінальні політики, які чи відставні, які вже стали менеджерами, так, які отримують за це мільйони, от, які дають там політичні поради, що робити Україні, яку територію відрізати, яких людей вбити, а яких людей врятувати. Не їхня це справа. От, і перше, друге, якщо хтось балотується там на канцлера і робить заяву, це не значить, що таку заяву робить канцлер. Німеччина сьогодні підтримує Україну. І, по суті, Німеччина і Франція – це, напевно, два найбільших союзників України. В Європейському Союзі – Британія, Польща, Литва. Українська коаліція, вона надзвичайно велика. Але вона не є українська коаліція. Це антиросійська коаліція. Це коаліція, яка стоїть на сторожі дотримання законів і яка не хоче допустити переділу світу. Це власне, те, що почала Росія в Україні. От, і вони стоять на тому, щоб розвивався світ, щоб розвивалася медицина, культура, освіта, щоб розвивалася економіка. Путін же хоче повертати в середньовіччя, в темні часи, коли будуть вбивати за шматок землі, коли будуть красти чужі території, коли будуть знущатися над населенням. Ось цього ніхто не хоче. Тому вони допомагають Україні відстояти честь і правду. Це нормально. Те, що президент почав говорити за Крим, це відверто радує, тому що дуже часто деякі політики нав'язували нам ідею, що спершу Донбас, потім Крим. Але і там українці, і ті під окупацією, і там загроза для їхнього життя. Тому добре, що все ж таки президент не продовжує вести ось ту політику, що спочатку повернемо Донбас, а потім Крим. Росія ж ні те не хоче повертати. Ми говоримо, що спершу Донбас, а вони і там сидять третій рік чи четвертий, а потім Крим. Так вони ж звідти не вийшли. То чому ми повинні не битися за наших співгромадян, які сьогодні знаходяться в окупації на півострові? Тому нормально, що президент повернув в повістку дня ООН питання Криму, про яке чомусь почали забувати, і його потрібно робити медійно, як мінімум, токсичним для Путіна і дипломатично, щоб Крим було простіше віддати, ніж отримувати. Як треба тиснути дипломатично, як Крим можна повернути? Дивіться, ось саме такі майданчики, вони допомагають створювати інструментар. От, наприклад, миротворці на Донбасі, давайте говорити про миротворців в Криму, давайте говорити про інші інструменти. Насправді їх надзвичайно багато. Їх треба шукати, треба приміряти, чи вони можуть бути задіяні. Але, крім цього, дипломатичних, зрозуміло, що має бути і сильна армія, і сильна економіка, плюс робити ставку на деякі, скажімо так, політичні моменти, в тому числі і вплив, наприклад, на російські вибори. В Росії сьогодні проживає 25 мільйонів українців. Тобто це або які родилися, або які мають родичі, або інше. Чому ми не впливаємо на цей електорат? В Україні живе точно так же там 10-11 мільйонів росіян, або народжених, або які розмовляють російською. Давайте на них теж, що вони нехай шлють меседж своїм друзям, братам, сестрам, я не знаю, батькам. Це теж вплив. І Путін боїться цього впливу. На превеликий жаль, ми цей ресурс ще не задіяли. Але це все треба використовувати, бо Крим сам не повернеться. За нього треба боротися за українців, які там проживають. Неважливо, якої вони національності. Всі вони українці. І, до речі, і те, що вони українці, треба використовувати. Хтось з них дійсно відмовився від громадянства, але він вже готовий його повертати. Наприклад, багатьох стала мотивація безвізові поїздки в Європу. Росія цього їм запропонувати не може. Росія запропонувала високі ціни, маленькі зарплати, вбивства, знищення. Ось це російський продуктовий набір. Україна все ж таки пропонує, що будемо рухатись вперед, давайте будувати економіку, давайте дружити з Європейським Союзом, рухатись до більш кращого майбутнього. Ніхто нам не каже, що воно буде комуністичне, да, і нічого робити не треба буде, і будеш ходити по магазинах, вибирати те, що ти хочеш, ще й за що не платити. Ні. Платити. За все треба платити. От в тому числі і за те, що Росія на нас напала. Але той же паспорт може бути інструментом реінтеграції частини українців. Давайте більше цих паспортів видавати на окупованих територіях. Нехай люди беруть ці паспорти, нехай вони їдуть, вони допоможуть реінтегрувати і повернути і землю, і територію, і людей, що найважливіше в даній ситуації. Дякуємо щиро за ваше роз'яснення, за коментарі. Дякую.